Вітаю всіх, хто завітав на мій рукодільний канал Волошкова нитка. Мене звати Олександра, я з України, з міста Київ, і я знімаю це вишивальне відео для вас. Сьогодні, нарешті, останній день зими, 28 лютого, і завтра вже настане календарна весна. Це не може не тішити, адже це будуть зміни, а зміни завжди на краще. Коли щось новеньке, коли буде все розквітати, ми вже дуже чекаємо цього моменту, коли вже настане не тільки календарна весна, а й така, що буде видно по погоді. Сніг у нас ще лежить, він поступово тане, то замерзає. Але, на мою думку, це добре, тому що якби одразу все почало танути, ми б тут просто плавали. Були дні на тому тижні, коли так і було. То, повірте, це не дуже приємно, коли треба кудись доїхати, особливо з коляскою, то це трохи тяжкувато. Отже, переглядаючи це відео, це буде відео українського Ютубу, української вишивки, то будуть субтитри на вашій рідній мові. Щоб знайти ці субтитри, справа в верхньому куточку натисніть в налаштуваннях, виберіть свою мову і переглядайте це відео своєю рідною мовою. Дуже хочеться, щоб наш український YouTube розвивався і його дивилися не тільки наші українські люди, але й люди з усього світу. Отже, я дуже вдячна тим підписникам, які з інших країн, за те, що ви підписуєтесь, коментуєте, за те, що ви дивитеся, надихаєтеся. Для мене це дуже важливо. І якщо ви не підписані на цей канал і дивитесь, будь ласка, підпишіться. Вам не складно, а мені приємно. І буду дуже вдячна за будь-які коментарі, які ви залишаєте. Це теж допомагає просуватися українському YouTube. Отже, в цьому відео ми з вами побуваємо на виставці Handmade Expo 2026. Це весняна виставка, 40-ва. Я була в перший день, четверг, думала, що буду сьогодні, але так склалися обставини на краще, я вважаю, і я встигла побувати в четвер, в перший день виставки. Виставка відбувалася 3 дні на метро Лівобережній, у Міжнародному виставковому центрі, як завжди. Цього разу виставка, вона не маленька була, верніше, невелика була, перепрошую. Зазвичай весняні виставки, вони трохи менші, ніж осінні, трохи менше учасників було, так, менше дизайнерів. Я покажу вам деякі відео з виставки, такий невеличкий відеоогляд. Все я знімала як своїми очима. Не робила повний огляд виставки, не бачу в цьому потреби, тому що паралельно була ще в павільйоні виставка еко-товарів. Також різні були рукодільні вироби, в'язані вироби зі шкіри, шкір-галантерея була. Тому я ці стенди пропускала, я лише була на стендах, де вишивка, що стосувалося вишивки. Тому, хто дуже хоче переглянути повний відеоогляд виставки, то деякі дівчата, теж українські блогери, знімали цю виставку повністю, то ви можете завітати до них і переглянути. А я покажу вам виставку власними очима, те, на що я звернула увагу. Отже, я залишилась дуже під враженням виставки. Дуже добре, що не було багато людей. Так, здавалося, перший день, завжди товпи ходять, неможливо пробитися до жодного стенду, але цього разу було більш спокійніше. І взагалі ця ніч перед виставкою була теж неспокійна, була досить затяжна тривога, але не дивлячись на це,
ми все ж таки були на виставці, взяли себе докупи, так, і я теж в цілому, і відвідала цю виставку. Теж під час виставки теж була тривога, але недовго. Хтось йшов в укриття, а хтось залишався. Отже, я перепрошую за свій голос, адже я після виставки захворіла, тому можу трошки говорити в ніс. Але мені дуже хотілося зняти для вас це відео, поділитися враженнями, поки враження свіжі, поки емоції не вщухли. Тому відкладати не було куди, я вже думаю, ви зрозумієте, тому це відео народилося. Я хочу сказати, що виставка ще мене теж надихнула. Я бачила дівчаток своїх вишивальних подружок, і ми так добре поспілкувалися. Особливо це дуже тішу, що вже не перший раз зустрічаю Танюшу Менгрін-Батон. Дуже люблю цю дівчинку. Це також мама 3 діток. І Таня також має свій канал, вже дуже давно веде його. І дуже люблю її канал, її відео, вони мені дуже близькі. І завжди хотіла побачитися, познайомитися, і нарешті це сталося в минулому році, так. І я тішу, що цього разу це повторилося. Що, Танюш, тобі величезний привіт, якщо дивишся. Знаю, що ти дивишся мої відео. Мені дуже приємно. І ще не раз тебе згадаю в своєму відео. То останнім часом Танюша дуже мене надихає своєю творчістю, своїми виробами. І завдяки їй хочеться творити. І теж Таня так дуже мене підбадьорила цього разу. Це дуже цінно. Вітаю, йду на виставку.
що ж, тоді перейдемо до моїх покупочок. Їх було небагато, але вони були класні, я вам скажу. От. Ну, перше, я завітала на стенд до Фрузелка і придбала ось такий чудовий, хоче камера фокусуватись, такий чудовий чобіточок з квітами. Дуже мені він сподобався. Сюди б ще магнітик від мережки з чобітками, але поки що його не маю. Подумаю. Я зазвичай до будь-якого свого процесу підбираю, якщо в мене є магнітики такі, якщо нема, то замовляю. То ось така чудова новиночка від Фрузелка. Так, ще новинка, трошки раніше була, це ось така карета. І позаду ми бачимо будинок з гліцинією. Нагадує мені це маєток Бріджертонів. Так. Я думаю, що багатьом ця закладинка нагадала цей серіал. І я думаю, що чудово перегукується з цією моєю закладинкою, яку я вже вишила минулого року, як тільки вийшла ця новиночка. Так, це по мотивам Джейн Остін, гордість та упередження. В тому ж стилі. Єдине, що я не зробила китичку. Не знаю, чи буду я її робити. Я не планую використовувати як закладинку. Тут вже, бачите, я наклеїла фетр. Вона в мене стоїть ось так, наче картина, наче панно. Останнім часом я не використовую закладинки, але вишиваю їх. Такий парадокс. От. Але тут дуже красива ось ця китичка в нас з джмеликом, так, подобається. Ну, в процесі я не буду бачити, не знаю, чи буду робити я ту китичку. Можливо, зроблю і буде це для ножичок китичка. І ця, до речі, також. Але буде така в мене в парі така закладинка. Дуже подобається останнім часом новиночки від Фрузелка, тож буду відшивати. Ще завітала на стенд Леля. Ви могли бачити, як чудово цього року оформлено, де взагалі кожного її виставки Леля прекрасно, просто прекрасно оформлює свій стенд. Кожного разу різна тематика. І цього разу ви могли бачити у відео, що це тематика Японії, так, японської сакури. Просто таке воно все ніжне, таке весняне. Всі підходили, фотографувалися, знімали відео, ну і я так само. Пройти повз просто неможливо було. Дуже багато новинок Леля презентувала, присвячені так, от, цвітінню сакури, а ми знаємо, що у нас сакура квітне в Ужгороді дуже класно. Хто бував в цей період, той знає, про що я кажу. Так? І така японська тематика теж там присутня. І ось я придбала, звісно, це не сакура, але я придбала ось новиночку весняна квітка від Лелі. Я дуже люблю магнолії останнім часом. І все почалося з марочки Зіни Крамер, магнолія минулорічна. І все. І я просто пропала. Мені дуже подобається. Подобається, що тут не повна зашивка, що тут є гобеленовий шов, ось тут, або напівхрестик. І такі ніжні кольори від ніжно-рожевого до ніжно-лілового. Дуже мені подобається. Я одразу, не вагаючись, придбала цей набірчик. І дуже класно, що в Лелі тут вже є тканинка, вже вона прооверложена, тобто края у вас сататися не будуть. Прекрасні ниточки, таких ніжних кольорів. І ось ця косичка скручена, дуже так естетично все виглядає. Є голочка обов'язково. І ця тканинка мені теж дуже сподобалась. Це Murano 32 каунт. Дуже якісна. На Murano я ще не вишивала, але на огляд
Дуже якісна тканинка. І 32-й каунт для мене дуже комфортний. Я зараз вишиваю на 36-му, мені комфортно. Просто суперськи. І тут 32-й. 28-й для мене завеликий. Так що буду відшивати. Це друга моя покупочка від Лелі. Покажу вам зараз, що я придбала на минулій виставці. Ось ехінацея до пари. Тут теж все дуже класно. Ще я її не розпочинала, але ви подивіться, як класно виглядає, якщо їх вишити обоє і оформити, то це буде така парна композиція весняна. Дуже класно. Дуже-дуже подобається. І кольорові гамі однакові. Так що я задоволена своїми покупочками. Так, магнолія просто ялочка тут. І Леля поклала мені в подарунок ось таку схемку. Так, яблучка. Минулий раз я обрала, в мене була квіточка цвіт яблуньки, а це вже самі яблучка. Якось буду відшивати. Ну і ще я обрала собі тканинку на стенді Фрузілка. Так, ось така. Belfast 32 каунт. Такий ніжно-ніжно-рожевий колір. На камері він трохи світліший, а вживу трошечки яскравіший. Це за порадою Тані Менгрін Баттон. Я придбала схему від Roxana Stitch, такі ніжні троянди. Я вам сюди вставлю цю схему, цю композицію. Ви побачите, що я маю на увазі. Я про неї більш детально розказувала в минулому своєму відео. У мене не вистачало тканини. І, користуючись нагодою, я порадилася з Танюшею, попитала, на чому вона вишивала, і остання мені порадила ось цей Belfast. Так, на цьому я ще не вишивала в Белфасті, але він класний. На вигляд він красивий, і такий ніжний колір. Щось мене останнім часом тягне на все таке рожевеньке. Нічого з собою не можу поробити. Так, хочу вам трошки опустити. Камера не слухається. Так що ось такі скромні придбання в мене були. Я ще хотіла б придбати деяких інших виробників, але, на жаль, їх не було на виставці. У мене була думка завітати до стенду Повітруля. Він на осінній виставці був, цей стенд. Цього разу дівчат не було, бо теж маю там деякі бажалочки у себе в інстаграмі залишила. Хотіла подивитися відшиви і хотіла придбати наборчики. Але то не проблема, в принципі, воно мені не горить. Зможу почекати, мені дійсно є що зараз вишивати. Нічого страшного, але я залишилася задоволена цією виставкою. Те, що було не так багато учасників, це не повпливало на якість виставки, на відвідувачів. Відвідувачів було достатньо. Мені дуже сподобалося. Я вважаю, що варто відвідувати кожну виставку, бо знаю, що деякі відвідують тільки осінню, бо вона більша і більше учасників, але я вважаю, що не краще, а звісно, кожен вирішує сам собі, але відвідуючи кожну виставку, ви надихаєтесь, ви виходите з зони комфорту. Я відвідую кожну виставку по можливості, так що так. Отже, на цьому все. Рада була вам показати своїми очима виставку Handmade Expo 2026 весна. Пишіть, як вам покупки, і до нових зустрічей. Па-па!